У ФОПів досить мало способів оптимізування оподаткування, проте все ж таки деякі є. Один з них зараз вам розкажу у відео, обов'язково додивіться його до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Для звернення до мене за оплатними послугами контакти є на відео. 2 квітня 2020 року, тобто вже декілька місяців тому, набрав чинності закон, який збільшив ліміти річного обороту ФОПам. Про деталі збільшення річного ліміту обороту ФОПам я зняв окреме відео. Всі нюанси цього збільшення в ньому розказав, тому запрошую вас його обов'язково переглянути за посиланням у підкасті. Що це означає на практиці? Раніше, для того, щоб вам мати 5 мільйонів обороту в рік, вам потрібно було зареєструвати фізичну особу-підприємця на третій групі спрощеної системи оподаткування і, як наслідок, з цього платити 5% від свого обороту. Тобто в рік це становило 250 тисяч гривень. Проте зараз тим підприємцям, які хочуть мати 5 мільйонів обороту в рік, вже не потрібно мати третю групу, достатньо і другої групи. А отже, потрібно буде платити не 5% від обороту, а фіксований невеликий єдиний податок на другій групі. Зокрема, на другій групі ФОП в місяць платить 944 гривні 60 копійок. В рік це дорівнює 11 335 гривень, тобто бачимо, що замість того, щоб сплатити 250 тисяч, легше сплатити 11 тисяч гривень податку, і економія майже 240 тисяч гривень в рік між другою і третьою групою при однаковому обороті. Так само раніше ті підприємці, які хотіли мати 1 мільйон гривень обороту в рік, були змушені бути на другій групі. А на першій групі могли мати тільки 300 тисяч обороту в рік. Станом на зараз першій групі дозволили мати 1 мільйон обороту в рік. Тобто, як наслідок, ви можете з другої групи перейти на першу і платити менше єдиного податку. Тобто, вам треба буде платити не 944 гривні 60 копійок в місяць, а 210 гривень 20 копійок. Тобто, якщо говорити в рік, то замість 11 335 гривень єдиного податку в рік, ви заплатите всього-навсього там 2,5 тисячі гривень єдиного податку, тобто економія теж суттєва. Звичайно, ФОПу на ЄСВ зекономити не вийде, оскільки для будь-якої групи спрощеної системи оподаткування ЄСВ однакове. До речі, нагадаю, колись для першої групи потрібно було платити лише 50% від суми загального ЄСВ. Станом на зараз це не актуально. Тут, звичайно, що в цій всій ситуації треба мати на увазі, що групу спрощеної системи оподаткування обирають не лише заради досягнення певного обороту, але й для того, що деякі види діяльності не дозволені, наприклад, на першій групі або на другій групі, а на третій групі максимально широка видів діяльності вона дозволена. Проте, знову ж таки, якщо чітко взяти закон, провести аудит ваших видів діяльності, то на першій групі, виявляється, є досить багато несподіваних видів діяльності, які дозволені. Наприклад, на першій групі ви можете не лише торгувати на ринку, а й відкрити невеличке виробництво меблів, або, наприклад, надавати ритуальні послуги, або, наприклад, відкрити прокат велосипедів чи іншого обладнання. Все це можна робити згідно податкового кодексу на першій групі, і також там є ще досить великий список дозволених видів діяльності. Рекомендую, насправді, вам обов'язково провести аудит видів вашої діяльності, і, можливо, вам вийде змінити групу, і, як наслідок, зекономити досить суттєві кошти на єдиному податку. Проте, знову ж таки, зверніть увагу, якщо ви все ж таки надумаєте міняти групу з одної на іншу, то це можна робити тільки раз в квартал, причому заяву можна подавати тільки до 15 днів перед початком нового кварталу. Сподіваюсь, це відео вам було актуальним, і ви зможете поглянути на вибір системи оподаткування трішки під іншим кутом. Якщо вам потрібні юридичні послуги чи консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть мені їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, обов'язково поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями, а також перегляньте інші відео, що є на моєму каналі. Побачимось в наступному відео.